Косьяненко, Рильський, Феліні. Фотовихідні у Києві. Усім привіт! Ви на каналі Анатолій Дністровий. Вибралися сьогодні погуляти, вихідні, і в нас дуже велика програма. Поїхали! День перший. Катерина Косьяненко. Список кораблів. Це треба бачити, друзі, це просто must have. До речі, хочу зауважити, що виставку продовжено до 22 серпня. Не пропустіть! День другий. Спробую поюзати знамениті художні пресети Fujifilm. Побачимо, що вийде. Піднялися до музею Максима Рильського. Прийдемо, подивимося на його сад, як там буйно квітнуть рослини, може щось зазнімемо. Така наскиця зустріла. Музей Максима Рильського. Ой, які красиві дерева, ти бачиш? Це ти бачиш?
Це все теж часів Рейського Союзу? Так, так. Це кабінет, так, меморіальний, це як було. Яке затишне й доглянуте місце. Обов'язково відвідати цей музей. Це просто будуть неймовірні враження. Національний центр Олександра Довженка. Ти вже як справжня ютуберка виглядаєш. Років Феліні – це просто винос мозку, це просто бомба-ракета. Я просто дуже щасливий, що побачив це на власні очі. Стільки ностальгії прокинулося, буквально всі ці стрічки, які колись ми дивилися, все це ніби постало знову перед очима. Фантастика!